17 листопада 2020 року Одеської міської територіальної виборчої комісії Одеського району Одеської області встановлені результати повторного голосування з виборів Одеського міського голови Одеського району Одеської області. На перших місцевих виборах 25 жовтня 2020 року та відповідно до статті 268 Виборчого кодексу України, про що складено протокол про результати повторного голосування з виборів Одеського міського голови Одеського району Одеської області. Відповідно до відомостей пункту 9 протоколу Одеської міської територіальної виборчої комісії Одеського району Одеської області про результати голосування з виборів Одеського міського голови в єдиному одномандатному виборчому окрузі, кількість голосів виборців, поданих за кожного кандидата на посаду міського голови, склала Скорик Микола Леонідович – 72 974 голоси виборців. Труханов Геннадій Леонідович – 93 921 голос виборців. Так, відповідно пункту 10 протоколу Одеської міської територіальної виборчої комісії Одеського району Одеської області про результати голосування з виборів Одеського міського голови в єдиному одномандатному виборчому окрузі найбільшу кількість голосів виборців у єдиному одномандатному виборчому окрузі набрав кандидат на посаду міського голови Труханов Геннадій Леонідович – 93 901 голосів виборців, що складає 54,28% у відношенні до кількості голосів виборців, що взяли участь у голосуванні. Відповідно до частин 1 та 3 статті 278 Виборчого кодексу України Одеська міська територіальна виборча комісія Одеського району Одеської області за результатами голосування в день виборів має визнати обраним міським головою кандидата, за якого подано більше половини голосів виборців, які взяли участь у голосуванні. Враховуючи викладене, керуючись статтями 268 і 278 Виборчого кодексу України, пропонується Одеській міській територіальній виборчій комісії Одеського району Одеської області постановити визнати обраним Одеським міським головою Одеського району Одеської області Труханова Геннадія Леонідовича 1965 року народження, висунутого Одеською міською організацією політичної партії «Довіряй ділам», про прийняте рішення невідкладно проінформувати Центральну виборчу комісію, Одеську міську раду, орган ведення Державного реєстру виборців, дану постанову оприлюднити на офіційному сайті Одеської міської ради та стенді офіційних матеріалів Одеської міської територіальної виборчої комісії Одеського району Одеської області, установлені Виборчим кодексом України порядку та строки. Ставлю на голосування прийняття такої постанови по даному питанню і прошу голосувати, хто за. Вісімнадцять за, проти, утрималось, немає. Рішення прийнято. Шановні колеги, питання нашого засідання вичерпані. Засідання безперервне Одеської міської територіальної виборчої комісії оголошую закритим.